ходила ходить там десь полкілометра. Тамля, ви вже прийшли? Так, так я вже вийшла. Продовжуємо. До. Легше. Легше. Починаймо. А тут ля. Ля. Давай ще раз. Не буду я грати. У мене не виходить. Ну, у мене теж відразу не виходило. Не хочу і не буду. Давай ще раз. Я тобі допоможу. Сідай. Дякую вам. Займайся до наступного заняття. До побачення.
так.